Того вечора 10-річний Марк поспішав на тренування. У мене він дуже любив дико футбол. Він просто був диким фанатом Реалу, диким фанатом футболу. Він мріяв стати футболістом. І він постійно, він міг по 4 години тренуватися футболом. Тому він з другої школи після тренування йшов в ЮСШ ще на тренування. Є два шляхи, де статись до того стадіону. В праву сторону і в ліву. А він собі вкоротив шлях і вкоротив життя. Мама перша, кому задзвонили друзі хлопця. У слухавці жінка почула крики про допомогу і одразу побігла до сина. Вона і відтягла дитину. Коли я його все-таки вирвала звідти, я побачила, що він був повністю синій. Синє тіло, сині губи. І вже нема ознак життя, хоча я то не можу до сих пір ще повірити. Я намагалася його витягнути з тої труби, і мене вдарило. Хлопця намагалися врятувати, та дарма. У нього коліна прогоріли аж до костей, каже мама. Настільки високою була напруга. Влад, товариш Марка та свідок нещастя, розповідає, той послизнувся і колінами втрапив на оголений дріт. Я кричу до нього: «Марко, Марко, вставай», він не рухається. Потім я дивлюсь біг, а там оголений дріт. І от таке. А де оголений дріт? Ну, ні, ото, так. Дорога, якою хлопці хотіли скоротити шлях до стадіону, веде від дитячого садочка. Тут через дірку у сітці щодня проходять десятки людей. Труба, у якій всередині кабель під напругою, проходила над водою. Вчора міліція показувала і там куски дроту, і вон кусок дроту. Будь ласка, от тут діти бігали, а то видно дощ. От труба прямо йде 380 вольт. І це є де в дитячий садок. Тобто це по тій дорозі вони йшли? Ну от так. Тут є стадіон, тут такий скорочений шлях, то діти отак. Я навіть не знав, що він сюди ходить, розумієте? Він завжди туди-туди, але тут сотні дітей ходить, сотні дітей ходить. Від дроту, який і вдарив струмом, живиться дитсадочок. Чи знали там, що через дірку у паркані щодня ходять діти? Дізнатися не вдалося. Перед нами зачинили двері. Вийде завідуюча, дозволить вам знімати, тоді будете знімати. Чи є хтось замість завідуючої? Натомість у «Львівобленерго» не приховують, що у пошкодженій трубі два електрокабелі. Один знеструмили тиждень тому. Єдине, що було, до нас зверталися надзвичайники стосовно того, що там було якесь пошкодження. Ми дійсно знеструмили один кабель, а кабель інший живий в садочок, зовсім інший кабель, він, власне, був під напругою. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з позначкою «Нещасний випадок». На даний час триває досудове розслідування. Тепер слідство має з'ясувати, хто ж таки винен у тому, що на шляху дитини опинився дріт під напругою. Марта Когут, Юрій Герасимов, «Західнет новини».